другий трактор за сьогодні. Раніше до Вінниці було часто, по два трактора в день, по три трактора. Сьогодні, звісно, продажі впали, але сьогодні нам підфартило. Це вже другий трактор, Джинма 404, 40 кінських сил, 4-циліндровий мотор, КМ-490. Замовлення було не онлайн, людина прийшла, хотіла іменно подивитися Джинму 404, порівняти її з 24-кою, і вирішила взяти 40-ку, щоб був запас потужності у мотора. Ще хочу сказати, запитатися у тих, хто дивиться TikTok, і там кажуть, що лучше МТЗ, будеш на МЗ. Скажіть мені, будь ласка, ми продаємо цих китайських тракторів дуже багато. Для чого тоді люди їх купляють, а не купляють бушні МТЗ, ЮМЗ і так далі, чи там Т-25? От подивитися там наш контакт на YouTube канал, ми продаємо багато тракторів, а там до війни взагалі багато продавали. Тоді чому люди не купляють? Тому що правильно, вони хочуть новий трактор і лізти в нього не хочуть ремонтувати вже завтрашнього дня. Можна купити бушного МТЗ, хорошого, я не спорю. Ми нікого не будемо уговарювати, що візьміть новий, не беріть МТЗ. Але до нас дзвонять і звертаються за новим трактором. Ми бушними не займаємося. І для цього ми створили TikTok-канал, щоб люди бачили наші відгрузки, бачили ціни, які є на сьогоднішній день, які моделі більше продаються, які менше. Тож дзвоніть, звертайтеся. Кому треба БУ, МТЗ, шукайте ОЛХ. А кому потрібен новий трактор? Будь ласка, привеземо.